Thank you.
Thank you.
Святоїванське, і Кирилецьке, і Александрійське, і ті, що Кілікі з Азії, сперечайся Степану. Іде могли стоятися супроти мудрости духа, що не поволи. Тоді відмовили мужі, які сказали, що ми чули, як він говорив Бог вільні слова на Мойсея і на Бога. І підбурили людей, і старців, і книжників, і напавши, схопили, і привели його на сонмище. І поставили ложних свідків, які говорили, що цей чоловік не перестає говорити Богові слова на це місце святе і закон. Бо ми чули, що він говорив, як Ісус, о твой Назарей, зруйнує це місце і принищить звичаї, що їх передав на Мойсей. І споглянувши на нього, всі, що сиділи на сонмищі, бачили лице його, яке лице ангела. І сказав архієрей, чи воно так? А він сказав, мужі, брати й отці, послухайте. Бог слави, з'явився цеві нашому Авраамові, як відбувши в Месопотамії, перше, ніж поселення в Харані. І сказав до нього, вийди з землі твоєї, із роду твого, із дому отця твого, і прийди в землю, яку тобі покажу. Тоді тобі прийшовся з землі Хадейської, поселився в Харані. А звідти, по смерті його батька, переселив в ту землю, де ви нині живете. І не дав йому ні насліддя, ні наступу ноги, а Соломон будував йому храм. Але Всевишній живе в нерукотворних церквах, як каже пророк, небо мені є Христом, я земля підніжжя ногам моїм. Який храм збудуєте нині, говорить Господь, а вихе місце мого відпочинку. Хіба твоя моя рука створила те все, ви твердощі і необрізані серцями вухами, ви завжди противитеся Духу Святому. Як і ваші батьки, так і ви, кого ж пророків не гонили батьки ваші. І вбили тих, що перезвістили прихід праведного, нині ви стали зрадниками і вбивниками його, ви що прийняли закон через постанову ангелів, але не зберегли його. І коли вони це почули, розлютився в серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Стефан, повний Духа Святого, споглянувши на небо, побачив славу Божу Ісуса, що стояв праворуч Бога і сказав, ось бачу відкриті небеса і сина чоловічого, який стоїть праворуч Бога. А вони, крикнувши великим голосом, затикали свої вуха і однодушно кинулися на нього. І вивівши поза город, каміння побивали його. А свідки, здавши ризи свої, поклали під Бога юнака, що звався Саву. І каміння побили Стефана, що молився і говорив, Господи Ісусе, прийми духа Бога.
Господи, де простає чоловіка, і це сказавши у слову. Приносить, виголошує Боже Слово, катехізує,
і веде нас до святої правди. І це є дуже-дуже важна річ. І тому ми дякуємо Отцю, що цих 10 років, є вже щось 6 чи майже 7, він перебуває тут в останній між нами. Хай тебе Бог благословить, Отче, і напевно більше будемо говорити про те пізніше. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні я хочу запросити вас, щоб ви хоч з думкою перенеслися до Вифлеєму і подивилися у ту стоянку, на те місце, де народився Ісус Христос. Тут, у Вифлеємі, ми можемо багато дещо розпізнати, дещо зрозуміти, бо в Вифлеємі ми знаходимо доповнення Божого Слова, доповнення обіцянків Бога і людства. Ми так само бачимо в Вифлеємі надію для людства у тому, що Ісус народжується. Перше, ми мусимо знати, що Ісусове народження – це є наповнення, доповнення Божого Слова, котре перше лунало тисячі років перед тим, ще у раю. Слово, котре ми чули у раю, котрі чули Адам і Єва. Як ви знаєте, вони согрішили, вони збунтувалися проти Бога, і Бог їх засудив, але казав їм, що він пішле Спасителя. У Святому Письмі ми чуємо і бачимо пророцтва, як Ісус Христос має народитися, де Він має народитися, як Він має терпіти, що Він буде говорити, і що буде з цим світом. І це, я думаю, варто, щоб ми розглянули цей вертеп і подивилися, що це діє. В першій мірі хочу вам сказати, що в українській мові і в інших мовах є дуже небезпечне слово, найгірше слово у світі. І це слово то є «я». Це як ми чуємо слово «я», це є дуже-дуже, може бути дуже страшною речою. Чому? Бо ті, що кажуть «я», і перші з тих, хто були Адам і Єва, вони кажуть, що вони є мудріші від Бога, що вони є найславніші, вони мають найбільші гроші, вони є мудріші від других людей, вони більше мають, вони кращі люди, вони є багато понад всіма, котрі є у світі. Ми можемо сказати, що це є первородний гріх, це є перший гріх, це є гордість, це є брехня. І ми, як розглядаємо те, що відбулося в Вифлеємі, ми бачимо всі такі елементи, про що Бог говорив, і що це стало в раю, і так само гріх, котрий прийшов у світ через Адама і Єву. Але хочу повернутися трохи назад. Хочу сказати вам, що кілька місяців тому, у вересні, у Львові, наші владики на синоді розглядали дуже важливе питання. Головна тема цьогорічного засідання була Боже Слово і катехізація. І синод попросив єпископів, священників, монахів, монахинь, вірних, всіх вірних в нашій церкві, щоб вони розглянули, вивчили Боже Слово і так само, що і на ту тему кілька тижнів тому підписав лист наш патріарх
Святослав Шевчук. Цей лист вже є на інтернеті, на нашому веб-сайті, наступній газеті «Церкви життя», де ти бачите текст в українській і англійській мові. Цей лист, ця тема, так само має багато діла, що сталося в Вифлеємі. Бо якби подивимося, що у Вифлеємі бачимо, що там всі, котрі є у Вифлеємі, або є близько і Вифлеєму, хочуть знати Боже Слово. Очевидно, Марія, Йосиф, пастухи, ангели і три царі, вони всі чули Боже Слово, вони хочуть виповнювати його, вони хочуть пізнати, що Бог говорить до людства в нинішньому світі. І так само ще є Ірод. Він так само вживає слово «Я». «Я є цар». Для мене є небезпека, бо він чує, що народився новий цар, котрий буде цар світу, і він думає, що він є перший, остатній. Ніхто не буде кращий і не може бути кращий від них. І він каже три царям, щоб вони пішли і розпізнали, де Ісус має ще народити, і щоб йому сказати, де це все буде. Друге, він знає, він ще звертає так ніби до церкви, до синагоги, до священників, первосвящеників. І він просить їх, щоб вони пояснили йому Боже Слово. Бо там у Святому Письмі, у Старому Завіті є написано всі деталі про народження Ісуса Христа, про Його життя і про Його роль у світі. Цікаво так само, що ми бачимо у Євангелії про Різдво Христове, що цілий Єрусалим зажурився, трепетів, як Ірод почав питати священників про Боже Слово. Цікаво, чому це є написано. Очевидно, вони, може, бачили, що він був незадоволений, що він не був щасливий, він про щось журив, і як він ще журить, всі боять. Іншими словами, Боже Слово може бути вживане для добра, але так само і може бути вжите для великого зла. Наш синод і блаженніший патріарх сказав у своєму листі, що перші катехети у нашій церкві, в нашому світі є самі батьки. І він запрошує, щоб батьки вивчили катехізм і передавали ту віру своїм дітям і своїй родині. І він так само просить, щоб ми всі, починаючи відтепер, почали серйозно студіювати це Боже Слово. Як ми подивимося в Вифлеєм, ми бачимо, що Йосиф, Марія, пастухи, ангели, три царі, це є найперші катехети, бо вони чують Боже Слово, вони його розуміють, і вони йдуть і розказують другим. Ангели співають, пастухи розказують. Йосип і Марія пізнають Боже Слово, батьки Ісуса, вони багато не говорять, але вони своїм прикладом катехізують. Не до свого сина, але цілий світ і їхнє свідоцтво залишається аж до нині у Святому Письмі і так само між нами християнами. Відгук на цю просьбу від синоду є дуже важливий. Кожна парафія мусить щось зробити, щоб ми краще пізнали це Боже Слово, бо ми знаємо, воно є важне. Ви знаєте, що в минулих роках ми роздали поверх 1000 катехізмів Української Греко-католицької церкви.
І думаю, що всі мають. Якщо хтось не має, то можна прийти до єпархії, ми вам дамо другу, ще одну копію, як хочете. Цього року Ліга українських католицьких жінок у відборену під час посту запросили, я думаю, одного з найкращого здавця Святого Письма у світі. І він буде говорити перед парафіянами, до запрошених, і я вас всю парафію запрошую, щоб ви приїхали, як це буде оголошене, і вже буде сказано, куди це буде у пошті, щоб ви прийшли, послухали його, і щоб від цього були гуртки навчання Божого Слова. Це є дуже-дуже важне. От тим чином ми стаємо кращими людьми. Ми стаємо тими людьми, що ми повинні бути після Божого Слова, котре було оголошене вже тисячі років тому в цьому світі. І сьогодні так само я вас запрошую до молитви, щоб ми розглянули самих себе, як ми дивимося на Боже Слово, як ми дивимося на світ. Друге питання є, чому нема багато людей в церквах? Чому молодь не приходить? Чому другі не цікавляться? Наша церква, я думаю, є дуже переконана, що це походить з того, що ми не розуміємо Божого Слова, бо легко важимо його, і що є за мало категізації, або іншими словами, передавання тої віри, котра є така центральна до нашого життя. За це все я молюся під часово різдвяного часу. Хай нас всіх Бог благословить, і хай ми серйозно беремося до цих обов'язків, які ми маємо як християни, лише тому, що ми є окрещені, і ми є злучені самим Ісусом Христом. Бо ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, мій Христос рождається. Всіх,
православні християни. Тебе, чоловік любий Бог, тобі славу славимо, Отцю і Сину, і Святому Духу, дай пусть всяк час на віки вічні. Амінь. Амінь. Вірніше, що в грі Господеві помолімся. Слава Салали, Отцю і Сину, і Святому Духу, нехай по всяк час і на віки вічні. Любивою біскопа нашого Кир Петра, нехай поминає Господь Бог у царстві своїм, завжди нині по все час, і на віки Господи.
Thank you.
небесного, Боже, верхи часи кропиви, поверхазуй край землі, поцілунку і дам твоя люда, але як розвідник сповідайся тобі. Помінення Господи, помінєш ця сповідь, помінення Володимо, помінєш ця сповідь, помінення Святий, помінєш ця сповідь. Я дай на суд і розсудження буде мій причастя святих твоїх край Господи, а розсилення душі і тіла. Боже, Господи, любові і нижні, Боже, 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 зі страхом Божим, вірою, любов'ю приступи. Thank you.
завтра дня, пригадую, що в неділю літургія зазвичай 9 годині ранку, і будемо щиро чекати вас до нашого храму на спільну молитву. Ми втікаємо нікуди, а лише маємо час трошки побути разом. Христос!